В ефірі новини у студії для вас працюватимемо ми, Наталка Літоринська. І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВАЄ. Вітаємо! У цьому випуску ви побачите. Одні студенти на Євромайдані, інші у Кабміні. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов запросив на аудієнцію студентів і пояснив, чому угоду про асоціацію не підпишуть. Опозиція вимагає відставки уряду. Уже є необхідна кількість підписів народних депутатів, аби це питання винести на розгляд Верховної Ради 5 грудня. Заборонити в'їзд президенту Януковичу і урядовцям на територію США і Євросоюзу, а також заморозити банківські рахунки. З такою вимогою активісти звернулися до Білого дому. Триває сьомий день мітингів у столиці на підтримку євроінтеграції. Починалося все із невеликого зібрання активістів. Сьогодні ж на Майдані тисячі людей, організований штаб і сцена. Відтепер саме Майдан Незалежності – головна локація протесту проти згортання євроінтеграції. Напередодні в Києві відбулося об'єднання протестувальників Майдану і Європейської площі. Прихильники опозиційних сил вирішили згорнути політичні прапори і долучитися до громадського мітингу на Майдані Незалежності. Більше розкаже наш колега Андрій Засаднюк. Андрію, привіт! Тобі слово. Дякую, колеги. Сьогодні у Києві мороз і сонце. Незважаючи на гарну погоду, протестувальники дуже мерзли, зігрівалися як могли. МНС ще вчора встановив на Майдані мобільний пункт обігріву. Це такий великий намет, де людей зігрівають, видають теплий одяг та годують гарячим. Те ж саме у своєму імпровізованому штабі робили й активісти Майдану. Завдяки пожертвам звичайним громадян, там нині уже цілий склад чаю, консервів, печива та інших продуктів для мітингувальників. Тож небайдужі пожертвувати потужну звукову техніку та навіть невеликий концертний екран. Я прошу вибачення. Тобто пожертвувати це все пожертви небайдужих киян. О 12-й годині на Майдані ще було близько тисячі мітингувальників. Утім, по обіді їх кількість стрімко зростала, адже після лекцій студенти сотнями долучалися до мітингу. Близько 2-ї години під гучні оплески протестувальників на Майдан прийшли дві багатотисячні колони Києво-Могилянської академії та Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Колону могилянців очолив особисто ректор Сергій Квіт. Разом! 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 Сила! Разом! Сила! Разом! І до кінця! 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 Разом! Студентів було так багато, що спочатку вони навіть не помістилися біля монументу Незалежності. Адже, нагадаю, міліція залишила мітингувальникам лише половину площі. Іншу відгородили для облаштування новорічної ялинки та ковзанки. Тож деяких студентів організатори закликали зупинитися на іншому боці вулиці Хрещатик. На той час на Майдані стояли щонайменше 10 тисяч людей. Вчора ходили до Київського університету імені Тараса Шевченка, разом з ними збирались. До нас приходить Львівський університет, ми їх приймаємо, гуртожитки заводимо додому, щоб вони поспали, відігрілися, готуємо, приносимо їжу. Найактивнішими протестувальниками виявилися саме могилянці. Адміністрація вишу їм тільки допомагала. Студенти твердять, що не лише ректор, а навіть деякі викладачі долучилися до колони мітингувальників. Утім, не всі виші виявилися лояльними до протестних настроїв своїх підопічних. Активісти кажуть, до них постійно надходять повідомлення про адміністративні перепони студентам на шляху до Майдану. Деяким університетам і студентам забороняють виходити на Майдан, оскільки адміністрація змушена це робити, бо на них тисне Міністерство освіти. Вони закривають свої університети, вони проводять незрозумілі лекції, де збирають студентів і не дозволяють їм виходити. Ми отримали вже кілька разів сигнали від студентів, що їх просто не пускають. Не пускають сюди, на Майдан, до своїх друзів, до своїх колег. До тих студентів, які заявили, що вони солідарні з ними. Зокрема, вказують на Київський національний лінгвістичний університет. Кажуть, мовляв, там студентам погрожують за участь у мітингах. Нам вдалося поспілкуватися із студентами цього університету, які все ж відважились прийти на Майдан. Вони не на камеру цю інформацію підтверджують. Мітингували сьогодні під Кабміном. Там вранці зібралися близько 500 людей, адже сьогодні там відбувалося засідання уряду. Опозиційні лідери також намагалися туди потрапити, втім міліція їх не пустила.
мовляв, там у Кабміні зараз ремонт. Мітингувальники продовжили свій пікет, власне, до 2-ї години, до завершення засідання уряду, а потім перейшли на Майдан Незалежності. Незважаючи на те, що сьогодні вдалося уникнути конфліктів між мітингувальниками та міліцією, активісти заявляють про спроби провокацій. Зокрема, сьогодні намагалися встановити без узгодження з ними намет на Майдані Незалежності. Нагадаю, є судова заборона на такі дії, тобто це могло спровокувати насилля міліції. Але провокація все ж не вдалася. Дякую, колеги. Дякуємо тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів, як сьогодні пікетували на Євромайданах. Студенти, які останніми днями небияк активізувалися на підтримку євроінтеграції, скаржаться на утиски і погрози з боку ректорату своїх вишів. Кажуть, їм забороняють навіть вести розмову на тему ЄС у стінах університету, не кажучи вже про масові зібрання. Серед списку таких вузів, зокрема, лінгвістичний університет. Напередодні близько 1000 студентів зібралися між корпусами КПІ. Ще 2500 провели пікет біля головного корпусу університету Шевченка. А вже надвечір усі вони приєдналися до тих студентів, що стоять на Майдані. Там уже 2-гу добу мітингують молодь з Києво-Могилянської академії. І поки одні студенти відстоюють свої європрава на Майдані, інші пішли на аудієнцію до Кабінету міністрів. Їх запросив перший віце-прем'єр Сергій Арбузов. На зустрічі були лише студенти Київського національного економічного університету. Урядовець пояснював, чому Кабмін вирішив призупинити процес підписання угоди про асоціацію з ЄС. За словами Арбузова, уряд був змушений так вчинити, аби прорахувати всі економічні ризики і увійти до складу ЄС на правах повноцінного партнера. Мовляв, якщо угоду буде підписано зараз, то, цитую, підприємство, яке працює з Росією, зупиниться, люди опиняться без роботи. І це стане нашою проблемою. Кінець цитати. Водночас перший віце-прем'єр зазначив, що Україна виконала більшість вимог ЄС. І уряд в жодному разі не відмовляється від євроінтеграційного напрямку. А щодо євромайданів, то, за словами Арбузова, опозиція обманює людей задля підвищення своїх рейтингів. Ми сьогодні йдемо своїм путем. Не так, як хоче Європа, не так, як хоче Росія. Ми йдемо, як хоче Україна. Чому? Президент не хоче для того, щоб було ущемлено право на прийняття рішення. Ми не хочемо віддавати честь свого суверенітету нікуди. Тому приймаються рішення з рахунку того, як вигідно для нашої країни. Ми йдемо своїм путем. Саме головне, ми не зупинили підписання. Литовського уповноваженого міністра Маріуса Янукуніса викликали до української МЗС для пояснень. Причина – вчорашній виступ голови Сейму Литви Лорети Граужінени на Європейській площі у Києві. На мітингу вона заявила, що підтримує українців у їхньому процесі євроінтеграції. Литва, яка пройшла свій шлях до Європи, готова бути для України мостом в ЄС, наголосила політик. Тож українське МЗС з приводу цих її заяв уже висловило свою стурбованість. Уряд у відставку. Цього вимагає опозиція і вже зібрала підписи, аби розглянути питання про недовіру Кабінету міністрів на засіданні Верховної Ради. Необхідно понад 150 підписів, уже є 175, повідомив депутат від Батьківщини Андрій Павловський. За його словами, питання про недовіру уряду парламент може розглянути вже 5 грудня. Ну, а поки Кабмін Азарова працює. І сьогодні на засіданні прем'єр пояснював, що Україна була вимушена призупинити підписання асоціації з ЄС через несприятливу економічну ситуацію. Далі продовжить наша колега Віта Прокопчук. Віту, привіт. Чекаємо подробиць. До Кабміну сьогодні все-таки було нелегко потрапити, хоча, як зазначили самі урядовці, жодних проблем у них зі входом не було, адже йшли сьогодні на засідання пішки. А от наша знімальна група заздалегідь підготовилася, і тому ми потрапили сьогодні на засідання, а от депутати від опозиції, на жаль, не потрапили на засідання, власне. Тому, доки тривало це засідання, під його стінами розгорнувся людний мітинг. Зібралося близько 300 протестувальників. Серед них були люди з партійними прапорами, також приєднувалися активісти з Майдану. Будинок уряду загородили парканом, за яким ми нарахували близько півтора десятка автобусів із беркутівцями. По периметру також стояли колони із беркутом. Не воля, а у ліші ховатись не будемо ми. Не
підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ручка видно не бере, я виходжу руки, але потім писати. Але думаю, ми таке підпишемо. За демократичну Україну, в якій буде гарантуватися свобода, воля народу. Не плачу, бо вірю в Україну і молюсь. О Боже, порятуй мою державу. Я мало, Господи, тебе просив, не ніж благаю. Не грошей, не слави. О Боже, порятуй мою державу. Не дай убити предків славу, бо й мертві встануть із могил. На засіданні уряд пояснив причини призупинення підписання угоди про асоціацію з ЄС, акцентувавши на економічному спаді України. Тому Микола Азаров розпорядився, аби його підлеглі підготувалися до тристоронніх консультацій на рівні Україна-ЄС-Росія. Зокрема, таке доручення отримали Міністерства закордонних справ та економіки. Таким чином, у порядок денний уряд вніс питання внесення змін до держбюджету. Прийнято для того, щоб не допустити соціально-економічного провалу і досягти більш вигідних умов для України, для нашого народу. Це рішення виходить саме з національних інтересів України, незмінним пріоритетом яких є успішна європейська інтеграція. І не можемо допустити, щоб підписана у конкретно сьогоднішніх вкрайні сприятливих умовах асоціація виявилась провальною як для України, так і для Європейського Союзу. Нагадаю, 21 листопада Кабінет міністрів України прийняв рішення призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Про це заявив Юрій Бойко, коментуючи таке урядове рішення, цитую: «Президент поставив чітке завдання, щоб не було погіршення становища наших людей, зниженням заробітних плат, пенсій при підписанні цієї угоди. Уряд призупинятиме процес переговорів щодо підписання угоди до моменту, поки ми не зрозуміємо, не знайдемо вихід з цієї ситуації», кінець цитати. Опозиція каже, що таке рішення є незаконне і підписи в документі мають стояти всіх міністрів України. І, власне, за останню інформацію з джерел Кабміну, на засіданні були відсутні міністри, зокрема Леонід Кожара, Сергій Арбузов, Лариса Богатирьова, Ігор Просьолов, Наталія Королевська. Оскільки вони свої підписи не поставили, документ можна вважати недійсним, каже опозиція. На сьогоднішньому брифінгу в Кабінеті міністрів Наталія Королевська підтвердила, що не була на засіданні і свого підпису не ставила. Тому мене на цьому засіданні не було. На засіданні був присутній заступник міністра соціальної політики, наш представник. На жаль, в той час проходило засідання міжнародної конференції з міжнародної організації праці. На сайті ТВАЙ опублікований запит Геннадія Москаля до прем'єр-міністра Миколи Азарова з запитом конкретного, чиє конкретно авторство було про таку постанову. Цитую: «Прошу вказати поіменні дані про результати голосування за цей проект. Розпорядження Кабміну міністру України. Хто голосував за, хто проти, хто утримався. Прошу повідомити, хто з членів Кабінету міністрів України, віце-прем'єри, був відсутній на цьому засіданні Кабінету міністрів, вказати причину їхнього відсутністю. Прошу надати стенограму засідання України, на якому розглядали це питання, чи було це питання узгоджено з президентом України». Також депутат Роман Стаднійчук звернувся до окружного адмінсуду міста Києва з клопотанням про внесення розгляду справи про визнання незаконним рішенням Кабміну, повідомляє прес-служба нардепа. Цитую: «Зараз в окружному адмінсуді Києва знаходяться два схожі за вимогами позови, які хочуть об'єднати і призначити на 10 грудня. Подібні дії можна назвати саботажем та підігріванням уряду. Якщо суд швидко ухвалить такі рішення, то не виключно, що по аналогії після чергового засідання Кабміну буде із-під сукна витягнуто документ і, наприклад, про вступ до Митного Союзу». Кінець цитати Романа Стаднійчука. Ось такі сьогодні справи, колеги. Дякуємо, Віто. Це була Віта Прокопчук, яка стежила за засіданням уряду.
Запровадити санкції проти президента Януковича просять Білий Дім. На офіційному сайті адміністрації президента США з'явилася відповідна петиція. Ми не можемо прийняти того факту, що президент України Віктор Янукович і його уряд заперечують право українського народу стати ближчими до західної цивілізації, йдеться у зверненні. Тож активісти закликають Білий Дім вжити заходів проти Януковича і урядовців, якщо на саміті у Вільнюсі не буде підписано угоду про асоціацію. Вони вимагають заборонити в'їзд українським можновладцям на територію США і Євросоюзу і заморозити банківські рахунки пов'язаних із ними компаній. Петицію «Білий Дім» розглядатиме в тому разі, якщо вона набере 100 тисяч голосів до 26 грудня. Кількість підписів стрімко зростає. Зараз їх майже 24 тисячі. Тим часом Вашингтон заявляє, що його позиція щодо України нині незмінна. Як відомо, більш як 100 тисяч людей вийшли на вулиці цими днями, аби у мирний спосіб висловити свою підтримку українській євроінтеграції. Звісно, ми відстежуємо ці протести по всій країні. Ми й далі заохочуємо українців висловити свої погляди щодо українського майбутнього у конструктивний спосіб. І ми, звісно ж, підтримуємо їхні прагнення досягти європейської демократії. Євроінтеграція – це найнадійніший курс економічного зростання і утвердження демократії в Україні. Саму петицію уже гостро розкритикували у Росії. Запроваджувати санкції щодо президента України за те, що він вирішив не підписувати угоду про економічну асоціацію – це повний абсурд. Так заявив голова Комітету Держдуми Росії з міжнародних справ Олексій Пушков. На його думку, документ не матиме легітимності, навіть якщо набере необхідну кількість підписів. Адже якщо США ухвалюватимуть санкції проти керівників, рішеннями яких вони не задоволені, то Америці доведеться робити це проти половини земної кулі, сказав Пушков. Європейський Союз досі тримає двері для України відчиненими. За словами Павла Коваля, голови делегації Європарламенту зі співпраці України-ЄС, Брюссель готовий підписати угоду про асоціацію. Щоправда, не на тих умовах, які вимагає Україна. Зокрема, мова йде про грошові депозити, які потрібні Києву, аби компенсувати економічні втрати. Подробиці дізнаємося від Аліни Мазур. Аліна, вітаємо. Розповідай. Вітаю, колеги. Європейський Союз – не бездонний гаманець. І просто так давати гроші Україні євроспільнота не збирається. Саме тому не варто очікувати і компенсації від економічних втрат після підписання угоди про асоціацію між Києвом та Брюсселем. Про це заявив депутат Європарламенту Павел Коваль. Натомість грошові позики на реформування вітчизняних підприємств під європейські норми можливі. Про це йдеться і в самому документі про співпрацю між Україною та ЄС, нагадав євродепутат. Дуже трудно чиновникам і офіційним лицам в Євросоюзі відповідати на питання, ви дадите гроші чи не дадите. Ну, Євросоюз просто не дає так гроші. І якщо хтось, і треба це розуміти, це справа слів. Якщо ви добре поставите питання Філа, я думаю, що ви отримаєте хороший, хороший такий, як і хочете, відповідь. А хто вам скаже в Євросоюзі, що дадуть вам гроші? А що він скаже своїм громадянам, що він просто взяв гроші і дав в Україні? Двері до євроспільноти для України будуть відкритими, запевнив депутат Європарламенту. Щоправда, вітчизняні експерти сумніваються, що Україна зможе і надалі у звичному режимі співпрацювати з Європейським Союзом. За словами аналітика Михайла Гончара, рівень довіри до Києва суттєво знизився після призупинення урядом підготовки до асоціації. Експерт вважає, через такі політичні маневри чиновників Україна може втратити шанс у найближчі роки стати асоційованим членом ЄС. Далі буде достатньо проблематичний шлях, пов'язаний з відновленням довіри. Якщо Європейський Союз не зачиняє двері, а він не зачинить двері, це, в принципі, політика Євросоюзу. Навіть коли двері дещо причиняються, то вони не зачиняються повністю. Ми бачимо це на прикладі Балкан. Тому не хотілося б, щоб дійсно відома фраза європейської дипломатії, яка часто повторюється, повторювалася і в подальшому, що Україна не змарнувала жодного шансу змарнувати свій шанс. Крім того, тиску з боку Росії Україні не уникнути, незважаючи на те, підпише чи не підпише Україна угоду про асоціацію з ЄС. В Брюсселі кажуть, вони не можуть вплинути на Москву. Мовляв, там зовсім інший тип влади. А як кажуть, в чужий монастир зі своїми законами не лізь. Експерти ж запевняють, аби вберегти Україну від впливу сусідньої держави, європейські чиновники спроможні застосувати проти російських колег запобіжні заходи. Наприклад, відмовитись відвідати зимову олімпіаду в Сочі або ж зменшити імпорт Російського газу та нафти. Європейський Союз
в принципі, спільно з Сполученими Штатами, нещодавно реалізував доволі успішну, хай не до кінця успішну, але показову операцію по Ірану, коли імпорт іранської нафти було припинено. Якщо би тепер цей іранський успіх взяти і використати у випадку із Росією, то це було б теж витверезляючим ефектом для Кремля. Політичні ігри не для наших політиків, а тому маневрувати між Москвою і Брюсселем не варто, впевнені експерти. Протилежної думки європейські чиновники. Брюсселі певні, це нормальна світова практика. Головне – не перетнути межу. Тож зараз передбачити, яким буде рішення президента України Віктора Януковича на Вільнюському саміті, досить складно. Коли ведеться гра, то потрібно розуміти, в яку гру грають. Тому що тут, на мій погляд, існує якби нерозуміння того у нас в Києві, в яку гру вони грають. В той час, як гра ведеться в шахмати між серйозними гравцями. Всі політики грають. І в такій ситуації, в такому місці Європи, нормально, що хтось хоче грати. Но дело в этом, чтобы почувствовать, до какого момента можно еще играть. Я не беру на себе задачи интерпретации игры Виктора Федоровича. Мы еще результата не знаем. Я знаю, что Виктор Янукович, президент Украины, много раз в истории, даже и он показал, что может изменить свое мнение в последнюю секунду. Позиція ж Європи залишається незмінною. За словами євродепутата Павла Ковеля, навіть після рішення Кабінету міністрів про призупинення євроінтеграційного руху України, ЄС готовий підписати угоду про асоціацію з Україною на Вільнюському саміті. Адже поки жодних юридичних протиріч для цього немає. На цьому у мене все. Студія. Дякуємо, Аліно. Це була Аліна Мазур. Він перервав мовчанку і дав журналістам обіцяне інтерв'ю. Віктор Янукович дав довгоочікуваний коментар обраним журналістам. На Банкову запросили канали Інтер, 1+1, ICTV, телеканал Україна і П'ятий канал. Власне, в інтерв'ю Віктор Янукович розповів про те, що до переговорів між Україною і ЄС хоче долучити Росію. На переконання президента, лише в такий спосіб можна усунути існуючі суперечності. А от конкретної відповіді на питання, коли буде підписана угода про асоціацію, журналісти так і не почули. Про що ще говорив президент, знає Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт, розповідай. Добрий вечір, колеги. Журналісти так і не почули від голови держави жодної конкретної відповіді. Утім, гарант вкотре запевнив, Україна тримає курс на Європу. Принаймні, сам президент і досі планує летіти до Вільнюса. Віктор Янукович наголосив, що угоду підпишуть лише тоді, коли умови будуть прийнятними для Києва. Далі пішла мова цифр. Для адаптації підтримки економіки на перехідному етапі Україні треба до 160 мільярдів євро. Європа ж пропонує у рази меншу суму. Говорив Янукович про долю Тимошенко. З його словами, питання екс-прем'єра має вирішувати суд, а не Євросоюз. 610 мільйонів євро закладена допомога технічна Україні, починаючи з 2010 року. Три роки підряд оцю конфетку, красиві обвертки, нам показували і сказали, ви їх отримаєте, коли з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. А Міжнародний валютний фонд каже, підніміть тарифи для населення, заморозьте заробітні плати і пенсії, і так далі. Ви пропонуєте, щоб ми на це пішли? Я на це ніколи не піду. Ми будемо робити все, щоб Україна економічно ставала міцнішою, сильнішою. Як тільки ми вийдемо на той рівень, який нам буде комфортним, тоді ми будемо вести розмову про підписання. Коли це буде? Швидко? Чи не дуже швидко? Час покаже. Інтерв'ю президента підняло хвилю обговорень, репліки гаранта, ледь не перечення аналізують з вчорашнього вечора. Так, політологу Тарасу Березовцю Віктор Янукович на зустрічі з журналістами видався виснаженим. На думку експерта, дається в знаки тиск на президента з боку Росії, США та Євросоюзу. А от за європейське майбутнє України у політолога немає побоювань. Він упевнений, з Януковичем чи без, Україна буде в ЄС.
таке складалося враження, що президент України намагався пояснити європейським лідерам, тому він сьогодні не може підписати цю угоду, а не може він підписати, тому що умови, очевидно, і ті претензії, які висловила Росія, стали непереборною обставиною на шляху підписання. В будь-якому випадку доля асоціацій буде вирішена позитивно з цим президентом чи з наступним. Можливо, є перенесення на наступний саміт у Ризі під час головування в Європейському Союзі Латвійської Республіки. Або угода буде підписана вже з новим президентом після президентських виборів 2015 року. Тим часом у Брюсселі Януковичу дають поради, як уникнути повного фіаско саміту. Так, на думку депутата Європарламента Павла Залевського, якщо український президент планує угоди про асоціацію з ЄС на березень наступного року, то вже час братись до розробки плану трансформації України, а Євросоюзу складати план технічної допомоги та фінансової підтримки. Про це євродепутат повідомив в інтерв'ю одному з українських видань. Це значить, що в п'ятницю президент Янукович повинен задекларувати, що він почав працювати над майстер-планом трансформації країни, який буде розроблений командою експертів з України та ЄС, міжнародних фінансових інституцій. ЄС, у свою чергу, повинен позитивно відреагувати на цей проєкт і заявити про готовність надати технічну та фінансову підтримку. А от член наглядової місії Європарламенту в Україні Олександр Квасневський спіймав українського президента на фальші. Янукович назвав неприйнятними вимоги МВФ, а пропозицію допомоги у рамках асоціації з ЄС, на думку президента, не зможуть задовольнити Україну. Екс-президент Польщі пояснив, що мільярд євро, які Віктор Янукович і Микола Заров подають як фінансову допомогу Євросоюзу за підписання асоціації, насправді не варто розцінювати як компенсацію за втрату російського ринку. Колеги, як би там не було, можна вдосталь часу гадати, аналізувати. Саміт тим часом наближається і зовсім скоро ми дізнаємося, яка ж насправді позиція в українського президента. Дякуємо тобі, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Ну а далі у випуску ми розкажемо про такі події. Студенти в дедалі більшій кількості українських міст приєднуються до протестів на підтримку євроінтеграції. Російський тріумф на саміті у Вільнюсі. Хто переможе у випадку, якщо Україна не підпише угоду про асоціацію з Європою? Песимістичні настрої за кордоном. Світова преса уже без особливого оптимізму відгукується про перспективу України підписати угоду з ЄС. Харківських студентів змушують брати участь у мітингу за Януковича. За інформацією деяких ЗМІ, молодь примушують їхати до столиці. Рознарядка для кожного вишу своя. Так, від педуніверситету імені Сковороди вимагають по 10 людей з факультету. Добові і проїзд оплачують. А от у Івано-Франківську зібралася рекордна кількість єврострайкарів. Здебільшого це студенти. Про те, як молодь підтримує євроінтеграцію у регіонах, розкаже Тетяна Будь. Таню, привіт, розповідає. Вітаю, колеги. У Івано-Франківську дійсно зібралася рекордна кількість студентів, це близько 10 тисяч. Для студентів координатори організували вуличний університет, сюди запросили відомих громадських діячів, поетів і, звісно, викладачів. Вони читали прикарпатцям різноманітні євролекції, як на економічну тематику, так і на історичну, зокрема, про участь студентства в розвитку незалежної України. Після таких лекцій багатотисячний натовп приніс під будинок облдержадміністрації дерев'яну труну, на якій з обох боків були написи, відповідно, «Митний і Тайожний Союз». Вона є символом мертвоти геополітичного проекту Росії щодо України. Ми вирішили, що оскільки Європа – це насамперед відповідальність, ми не збираємося зривати повністю учнівський процес фактично. Тобто ми вивели студентів з університетів, але ми зібралися тут, щоб провести навчання. Ми його сьогодні проважаємо в останню путь. Він помер через те, що в нього був неякісний алкоголь, так як це в Митному Союзі, через те, що йому не було що їсти, через те, що були високі податки, через те, що невчасно платили зарплату, через те, що були низькі пенсії, через те, що рівень життя кінець кінців був наскільки низький, що він не витримав і помер.
В Запоріжжі сьогодні відбулися два мітинги із протилежними гаслами. На центральному майдані міста стояли близько 400 комуністів і робітників авіамоторного заводу. Їх привезли на підмогу активістам-ленінцям, бо власнику їхнього підприємства невигідна євроінтеграція. Він боїться втратити російський ринок для своєї продукції. Неподалік під мерією мітингувало близько 200 представників опозиційних сил. Вони вимагали відставки запорізького мера і губернатора, а також закликали можновладців не звертати з євроінтеграційного шляху. У комуністів та опозиціонерів дуже різні погляди на те, хто винен у такому житті і що робити далі. Нам розказують сказки о том, як хорошо в Європі. Там в странах Греції, Італія, Португалія, Іспанія не вистачають на комунальні заплатити за комуналку. Що ми цього хочемо? Те, що євроінтеграцію звели до якихось попрошайничества денег, а ми розуміємо, що в економіці ситуація дуже складна, 18 місяців в Україні є падіння промислового виробництва. В Запоріжжі 2 роки падіння промислового виробництва щомісячно йде. Це не пов'язано ані з євроінтеграцією, ані з іншими якимись діями, тільки з тим, що та економічна система, яка збудована в країні Азаровим і Януковичем, вона не працює, вона веде до деградації економічної. У Чернігові сьогодні зранку на Євромайдан громадяни гуртувалися під стінами обласної ради. А в самій раді збиралися депутати на чергову сесію. В результаті Чернігівська облрада підтримала європрагнення, але без вимоги підписати угоду у Вільнюсі. Учасники Євромайдану ухвалили резолюцію, просили, щоб народні обранці звернулись до президента, уряду і Верховної Ради з вимогою підписати угоду про асоціацію з ЄС. Але депутати обласної ради вирішили не розглядати це питання на засіданні. Не захотіли також на сесії говорити і про використання прапору Євросоюзу на будівлі облради. На Євромайдан прийшло більше сотні прихильників євроінтеграції. Чимало людей стояли з прапорами опозиційних політичних сил. Однак, ще на початку акції організаторів попросили прибрати партійні стяги. З партіями теж треба, щоб прапори були партійні теж, обов'язково. Євромайдан починався без політичних прапорів і не продовжиться без політичних прапорів. Понад 30 родин з дітьми влаштували у Львові акцію «Карапузи йдуть в Європу». Дорослі і діти зібралися біля будівлі Львівської міської ради. Батьки написали на великому аркуші ватману від імені дітей символічну листівку президенту України. Пояснюють, чому хочуть жити у Європі. Дехто з діточок несли імпровізовані транспаранти. «Ми хочемо до Діснейленду» і «Митний союз какашка». Дорослі показували плакат «Європа – це закриті люки». Також хочу додати, що сьогодні в Одесі відбувся суд над третім активістом. Їх затримували ще в понеділок, 25 листопада, і йому інкримінують дрібне хуліганство і штраф 115 гривень. А нагадаю, що двом його спільникам дали арешт до 5 та 3 діб, відповідно. Колеги, поки що це вся інформація. Передаю вам слово. Дякуємо, Тетяно. Це була Тетяна Буть, яка розповіла про Євромайдани у регіонах України. Росія сподівається перемогти на саміті у Вільнюсі. Так російські експерти називають бажане не підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС. Такі міркування висловили учасники телемосту «Київ-Москва». Проросійські погляди підсилили перекрученими даними соцопитувань, а перспективи євроінтеграції України росіяни окреслили в найтемніших тонах. Українські урядовці і політики присутні на конференції. Власне, факти не коментували, додали. Україна співпрацюватиме і з Європою, і зі східними сусідами. За день до саміту у Вільнюсі тема України дедалі частіше займає перші шпальти закордонних видань. Утім, риторика вже не така оптимістична, якою вона була ще кілька днів тому. Так, сьогодні видання пишуть, що наша держава, так само як і Туреччина, марно сподівається на вступ до Євросоюзу. Адже розширення ЄС себе вичерпало. Єдині, хто своєї віри не втратив, це український народ, який заполонив майдани і центральні вулиці країни, пишуть закордонні ЗМІ. Детальніше з оглядом закордонної преси далі Марія Клюк. Марія, привіт, розповідай.
Вітаю, колеги. Що менше днів до саміту у Вільнюсі, то різкішими стають заяви у закордонних ЗМІ. Приміром, видання «The Times» публікує статтю із гучним заголовком «Україна як Туреччина ніколи не вступить до ЄС». На думку автора Роджера Бойза, приєднання багатонаселеної України до Євросоюзу – жах для західних столиць. Бо українці молоді, мобільні, освічені та жадають заробляти більше 3000 гривень на місяць. Україні пропонують не вибір між Заходом і Сходом, йдеться у статті. Їй пропонують дешевий газ і членство у розваленому митному союзі під управлінням Кремля. Або, якщо вона звільнить Тимошенко, угоду про асоціацію з ЄС. Дуже схоже на домовленість із Туреччиною 1964 року. На погляд автора, ЄС утомився розширюватися. Причина ж – криза у Єврозоні. Кандидатам на членство в ЄС слід чинити опір Росії, не вступаючи в Європейський клуб. Євросоюз натомість має зрозуміти, що формальні пакти з сусідами не обов'язкові. Достатньо відкрити ринки і вирішувати загальні проблеми. Британська газета «The Guardian» публікує статтю під заголовком «Різкий поворот України був узгоджений з Путіним». Медійники наводять слова українського прем'єра про тиск, вчинений Москвою на Київ. «The Guardian» цитує Азарова. Російський уряд ясно дав зрозуміти, що підписання нами угоди унеможливить подальше обговорення торговельних та економічних відносин. Британці переконані, український президент різко відмовився від євроінтеграції після таємної зустрічі з Путіним. Водночас у тристоронні перемовини Україна на ЄС Росія британці не вірять. Брюссель зробив висновки, що в останню мить Янукович свого рішення все ж не скасує. У ЄС також кажуть, що це питання можна обговорити із Росією. Утім, прямого втручання Москви у підписання угоди між ЄС і Україною бути не може. Не вельми оптимістично розглядає ситуацію американське видання Wall Street Journal. У статті «Україна лишилася без домовленості з Росією про фінансову підтримку». Заяву Азарова газетярі розіставляють із вчорашньою заявою Володимира Путіна. Видання наголошує, що попри будь-який вплив Кремля на рішення Києва, Путін усе ж не давав українцям жодних обіцянок щодо фінансової допомоги. Тому, зауважує Wall Street Journal, посилаючись на американського аналітика Тімоті Еша, Янукович нині не просто на роздоріжжі, він фактично у безвиході, відмовився від Європи, не отримавши гарантій від Росії. Примітно, що президент Янукович підпалив мости з ЄС, ще не організувавши ефективний шлях до втечі на основі домовленості з Росією. Схоже, Путін діє більше кнутом, ніж пряником. Можливо, за свою підтримку він вимагатиме від України вступу до Митного Союзу. The New York Times повідомляє, що в Україні десятки тисяч протестувальників на весь голос вимагають від влади покінчити із пострадянською ідентичністю та взяти курс на більш заможну Європу. Утім, внутрішня політика країни ускладнюється етнічною, релігійною та мовною розрізненістю, йдеться в статті. При цьому багато українців не поспішають критикувати Януковича, сподіваючись, що він якимось дивом таки зуміє воскресити угоду і підписати її на саміті у Вільнюсі. Ось таке про нас пишуть за кордоном. Колеги, передаю вам слово. Дякуємо, Марія. Це була Марія Клюк. Від реверсу газу зі Словаччини Україна планує отримати до 10 мільярдів кубометрів блакитного палива. Відповідну угоду Словаччина уже підписала. Тепер очікується лише рішення України. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Він також додав, що українська сторона планує підписати цей договір уже незабаром. Зазначу, тривалий час через сторонні втручання третіх держав Україна не могла домовитися із Словаччиною про реверс газу і газотранспортною системою. До нас на тому тижні надійшов договір, який ми очікували, який практично буде підписаний найближчим часом. Він надійшов від компанії «Юстрім» Словаччина, де вже надається дозвіл на прокачування газу через територію Словаччини. Таким самим ми, за нашими розрахунками, там буде два маршрути. Один маршрут треба вкласти деякі кошти. До 1 вересня за цим маршрутом ми будемо мати можливість щонайменше 10 мільярдів кубічних метрів газу на рік прокачувати.
Грузія стане членом Євросоюзу. У цьому впевнений грузинський прем'єр-міністр. За словами Іраклія Гарібашвілі, саміт у Вільнюсі має історичне значення. На ньому мають парафувати угоду про асоціацію з ЄС. А вже у вересні документ планують підписати. Прем'єр також наголосив на важливості процесу лібералізації візового режиму з країнами Євросоюзу для Грузії. Гарібашвілі не залишив поза увагою і тиск, який Росія чинить на Україну. Тим часом, за словами політика, залякування Кремля на Тбілісі вже не подіють. Я не думаю, що Росія знову чинитиме на нас тиск, але знову ж таки я не виключаю такої можливості. Як ви знаєте, 20% нашої території окуповано. У нас досі два невирішених питання з Росією. Вони стосуються Абхазії та Південної Осетії, але поки я не бачу реальних ризиків. Картину Ван Гога, яка 45 років перебувала у приватній колекції, виставили на продаж. Її сьогодні з молотка мають продати у Парижі. Оціночна вартість полотна «Натюрморт» з пляшками – 500 тисяч євро. Спочатку картина зберігалася у галереях у Бельгії. 1968 року шедевр Ван Гога продали у приватну колекцію на аукціоні «Сотбіс». Окрім полотна Ван Гога, з молотка також підуть роботи інших відомих художників, зокрема Матіса і Далі. Далі наш випуск продовжить Василь Полотай із новинами спорту. Василю, привіт! Розповідає, що цікавого на цей момент відбулося у спортивному житті України і світу. Добрий вечір, Наталка та Андрію. Ну, звичайно, що топ-новина – це матч Шахтаря та Реал Сосьєдаду у Лізі Чемпіонів. П'ятий тур трішечки більше, трішечки, можливо, аніж 3 години залишається до стартового свистка на Донбас-арені, і команди розпочнуть свою гру. Ну що ж, після, скажімо так, невдалих, можна сказати, поєдинків проти леверкузенського Байера, після поразки в Німеччині і нічиї уже у Донецьку Шахтарю, нічого зараз не залишається, як грати тільки на перемогу з нинішнім своїм суперником. Серйозних кадрових проблем Мірча Луческу немає, тому питання тільки в правильних кадрових рішеннях, тактиці, ну і, звичайно, що мотивації своїх гравців. Дуже складна ситуація навпаки у стані басків. Реал зараз посідає останнє місце в групі і має одне набране очко після 4 ігор. Тож, аби до кінця претендувати на місце в плей-офф команді Якоба Расети, сьогодні також необхідна тільки перемога. Нічия автоматично виключає Сосьєдад з Єврокубків. Шахтер з перших хвилин буде грати свою гру, буде атакувати, буде пресекувати 90 хвилин, поки не заб'ємо гол. Ніколи не можна втрачати надії. Ми докладемо усіх зусиль, аби перемогти. Сподіваюся, що після матча з Шахтарем ми продовжимо боротьбу в Лізі Чемпіонів. Ще один матч, який впливатиме на набрані очки, на турнірну ситуацію в групі А, відбудеться, звичайно, що у Леверкузені, де вище згадуваний Байер прийматиме одного з фаворитів як групи, так і турніру Манчестер Юнайтед. Німці готові дати бій своєму супернику. Вони всього лише на одне очко відстають від фаворита групи і на 2 випереджають Шахтар. Остання гра у підопічних самих Юпія із Реал Сосьєдадом у групі, а це означає, що у разі сьогоднішньої можливої перемоги над МЮ Байер зможе достроково вийти з групи, адже в останньому турі манкуніанцям доведеться грати з Шахтарем, і хтось обов'язково втратить очки. Розуміється, йде від Мойс, команда якого ще не зазнала жодної поразки в цьому розіграші Ліги Чемпіонів, і сьогодні намагатиметься будь-що взяти очки саме в Леверкузені. Я думав, що виїзний матч проти Шахтаря буде найбільш непростим, але виходить, що це виїзд до Леверкузена. Буде важко, але нам потрібно взяти очки. Дивно, але факт, тільки одна команда за підсумками вчорашнього ігрового дня в Лізі Чемпіонів склала компанію в плей-офф Барселоні, Баварії та Атлетику. Та й та взяла і поступилася. Мова йде, звичайно, що про поєдинок Базеля та Челсі. Челсі у разі перемоги міг би вийти до 1/8 фіналу автоматично, однак підопічні Жозе Моуріньо не спромоглися в Швейцарії навіть на прийнятну для них нічию. Гол Мохамеда Салаха на 87-й хвилині приніс 2-гу перемогу Базелю над аристократами в цьому сезоні. Поганий матч і заслужена поразка, але завдяки іншому результату ми математично виходимо з групи. Це єдиний позитивний момент.
А допомога для Челсі прийшла з Бухареста. Стява зіграла в нічю з Шальки, що вивело синіх до 1/8 фіналу і при поразці. Адже в наступному турі Базель гратиме саме з німцями. Хтось точно втратить очки. Ось з якого місця Челсі вийде, це ще велике питання. Базель вийшов з 8 очками на другу сходинку, на одне менше в Шальки. Стява не претендує тут навіть на Лігу Європи. Супертрилер закрутився в групі F. Юрген Клоп знайшов такі потрібні слова до своїх підопічних. Борусія видала видовищний матч, дуже цікавий, проти Наполі і виграла його з рахунком 3-1. Голи в німців забивали Ройс, Блащиковський та Обамеянг. За Наполі відзначився Інсіньє. Я знав, що це буде класна гра, але я не чекав такої кількості моментів та такої напруги на полі. В іншому матчі Арсенал переграв Марсель, котрий уже ні на що не претендує навіть на Лігу Європи. Але ця перемога канонірам, у яких аж 12 очок, що зазвичай гарантує вихід до наступного раунду, ще нічого цього разу не гарантує. Адже Борусія та Наполі розмістилися слідом і в обох команд по 9 пунктів. В наступному турі Наполі прийматиме Арсенал, а Дортмунд гратиме на виїзді проти Марселя. Тож не виключена ситуація, коли в трьох команд може бути аж по 12 очок. Інтрига залишається і в групі G. Мова, звичайно, йде про друге місце, адже перше тут дісталося ще давно мадридському Атлетико, який вчора грав проти Зеніта в Санкт-Петербурзі. І Зеніту обов'язково необхідна була перемога, аби тільки від пітерці все залежало в наступному турі. Але Зеніт зіграв нічию 1-1. Однак Порту, в якого було все в руках у грі проти Віденської Аустрії, аутсайдера групи, примудрився зробити свою осічку. Тож також 1-1, і Зеніт зберігає перевагу в одне очко над португальцями. І тепер від команди, за яку виступає Анатолій Тимощук, все залежить в останній грі у Відні. Нічого не зрозуміло щодо другого місця в групі H, де Аякс несподівано обіграв вдома Барселону з рахунком 2-1, хоча у Барселони вийшов, окрім, звичайно, Ліонеля Месі, який травмований, основний склад. Щоправда, і Мілан в Глазго не розслабився і розгромив Селтік. Тож саме ці команди в останньому турі між собою в Італії і розіграють другу путівку до плей-офф. Мілан влаштує і нічия. Донецький Донбас дуже впевнено виступає в континентальній хокейній лізі. Це можна сказати і за підсумками вчорашнього поєдинка, 30-го за ліком в регулярному чемпіонаті. Вчора підопічні Андрія Назарова на арені «Дружба» приймали одного з лідерів Сходу – Магнітогорський «Металург». Українці дуже вдало і потужно розпочали перший період, нав'язали серйозний темп супернику і закинули двічі. Спочатку Донбас реалізував більшість влучних кидок, вдався Олегу Пігановичу. А за менш ніж 3 хвилини до кінця періоду класна атака донечан завершилася голом одного з лідерів команди цього сезону Максима Якуцені. Однак все з ніг на голову повернулося після перерви. Магнітка посилила свій натиск, що вилилося в нічийний рахунок. Протягом 4 хвилин Сергій Мазякін та Ярослав Хабаров змусили українців розпочинати все спочатку. В заключному періоді Донбас серйозно притис суперника і Фін Тіємулайне вивів донечан вперед 3-2. З таким рахунком команди завершили зустріч. У Донбаса тепер 51 очко після 30 ігор регулярного чемпіонату, 5-те місце західної конференції. Наступний поєдинок команда Андрія Назарова проведе завтра і суперником буде Ніжнекамський «Нефтехімік». Ще хотілося принагідно сказати, що зараз у ці хвилини відбувається матч Кубка Європи першого групового етапу з баскетболу, в якому один з лідерів своєї групи «Южненський Хімік» грає на виїзді проти лідера Нижнього Новгороду. Цікавий поєдинок, там має десь закінчитися перша половина гри і результат, звичайно, ми скажемо вже увечері. Ну і щойно буквально наша знімальна група прибула із Кубка Турчина, де відбувався фінальний поєдинок між Україною та командою Білорусі. Зразу скажу, що Україна виграла, ми переможці чергового турніру Кубка Турчина, але вже подробиці, аналіз цього поєдинку ми з вами зробимо ввечері о 21:40. Колеги, поки що в мене все, невеличкий такий від мене анонс, я думаю, він не завадить. Дякуємо, Василю. Далі на ТВ. Сьогодні погода з Іриною Коваль. Іро, привіт. Розповідай. Вітаю, колеги і глядачів телеканалу ТВАЙ. Хочу вам сказати, що атмосферний фронт із півночі Європи вже цієї ночі принесе до Західної та до Північної України дощі з мокрим снігом. Ще опади у вигляді дощу з мокрим снігом очікуються цієї ночі у Севастополі. Нарешті території південної частини нашої країни поки що сухо. Вночі найнижчою температура буде на заході країни, там до мінус 11, на
півдні найтепліше. Там до від мінус 4 до плюс 1. Взагалі в нічні години в Україні мінусова температура. В західній частині нашої країни завтра в день синоптики пообіцяли. Очікується подекуди дощ та мокрий сніг. На Липані мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Температура повітря в день від 4 морозу до 3 тепла. На сході країни завтра буде без опадів, мінлива хмарність. В день від мінус 2 до плюс 1. На півдні поки що найтепліше. В день дощ, пообіцяли синоптики у Севастополі. Там до 6 тепла в день. Нарешті території півдня країни буде сонячно і від 0 до 3 з плюсом. А ось на півночі країни навпаки хмарно і опади у вигляді дощу зі снігом. Стовпчики термометрів покажуть від 2 морозу до 1 тепла. Хочу вам сказати, що не лише нам на завтра синоптики пообіцяли складні погодні умови. Також важливо знати, що активний циклон зараз охоплює Польщу, Білорусь, Естонію, Латвію, Литву, північну частину Німеччини, а ще Скандинавію. В цих країнах очікується сильний штормовий вітер, дощ зі снігом, а ще можливі навіть хуртовини. У центрі синоптики опадів не обіцяють. Кажуть, завтра, хіба що на вечір можливий дощ та мокрий сніг. В день завтра в центральній частині нашої країни буде від мінус 1 до плюс 1. Вітер в Україні завтра очікується північний або ж північно-західний від 5 до 12 метрів за секунду. Подекуди будуть пориви вітру від 15 до 22 метрів за секунду. А у столиці день сьогодні був гарний та сонячний. Але на вечір піднявся сильний вітер із заходу до 8 метрів за секунду. Синоптики пообіцяли, що на вечір та вночі стовпчики термометрів у Києві покажуть від 0 до мінус 3. Опадів ми не очікуємо, але ось вже на завтра з обіду можливий дощ зі снігом, і повітря в день прогріється до 1 тепла. Якщо ви вже сидите на валізах і збираєтеся летіти до Вільнюсу, то вам варто з собою взяти теплі речі і парасольки. Адже 28 листопада там сильний вітер від 17 до 22 метрів за секунду, а також дощ зі снігом від 2 до 4 тепла. А взагалі з собою, крім теплого одягу, обов'язково візьміть гарний та позитивний настрій. Залишайтесь поруч з нами на каналі ТВАЙ. Колеги. Дякуємо, Іро. У нас на цю годину все. Читайте і дивіться наші новини на сайті tvai.ua. Далі на нашому каналі дивіться продовження марафону на підтримку підписання угоди про асоціацію з ЄС, який ми назвали «Вихід є». Ми ж побачимося з вами вже о 9:00 вечора у наступному випуску новин. Тримайтеся.